Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо з Ігорем Токовенко про закон про профспілки. Людина, яка знається на профспілках і розуміється на цьому, розповість, що ж в цьому законі цікавого, нового і, можливо, небезпечного для самих профспілок. Доброго дня, пане Ігоре! Доброго дня! Ну, друзі, треба розуміти, що цей законопроект 2681, яким вносяться зміни в законодавство про профспілки, він в першу чергу небезпечний не для профспілок, а для працівників. Так, для 10 мільйонів найманих працівників в Україні. Чим же він небезпечний? Тому що він наносить удар по профспілкам, в першу чергу по профспілкам незалежним, а профспілки – це є головна форма колективного захисту, представництва і просування прав та інтересів людей праці. Причому треба розуміти, так, що в свідомості більшості українців на сьогодні профспілки асоціюються з цукерками, путівками, подібним... якимись преференціями, так? Так, якимись плюшками, які з радянських часів там роздаються оцим ВЦСПС і правкомами підприємств. А треба розуміти, що профспілки – це зовсім інше. Такими профспілки вони стали після середини 30-х років, коли справжній профспілковий рух в СССР був знищений, тому що ніякої класової боротьби або соціального діалогу реального не повинно було бути. Все мало бути підпорядковано бюрократичній структурі і працювати по плану. Тому профспілки були замінені тими структурами псевдопроспілковими, які і сьогодні ще вижили і, по суті, працюють як HR-відділи роботодавця. І там організатори якихось свят, концертів і тому подібних. От у нас День металурга буде скоро. Це добре, що є День металурга і його хтось організовує, але це не задача насправді профспілок. Так, я вважаю, що одне є свято, яке профспілки мають організовувати, це 1 травня. Так, це день боротьби за права людей праці. От, тобто мова йде все-таки в першу чергу про права справжніх профспілок, які є, от, власне, які я представляю. І що ж урізається цим законопроектом? В ньому є декілька блоків. Перший блок – це те, що взагалі неприйнятне. Є певні речі, які в цьому законопроекті порушують фундаментальні зобов'язання України, взяті на себе ще у СССР при підписанні Конвенції Міжнародної організації праці. Там є ряд фундаментальних конвенцій про свободу об'єднання працівників, про незалежність цих об'єднань від роботодавців, від держави і про їх рівноправність з об'єднаннями роботодавців. І ці конвенції, а також Європейська конвенція з прав людини, забороняє втручання держави і роботодавців в діяльність профспілок. Так от, і от якраз оцей законопроект, він і передбачає таке втручання. Яким чином? По-перше, це повний абсурд, встановлюється норма, що може бути не більше двох первинних профспілкових організацій на підприємстві. Ну що це означає на практиці? Роботодавця є якась жовта підконтрольна йому профспілкова організація, створює він ще одну жовту, все незалежно, вже не може бути створена. Другий момент – це те, що мінімум членів в організації обмежується 10 людьми. А якщо на підприємстві працює 9 людей, так, тобто там взагалі не може бути, виходить, профспілкова організація. Угу. Так. Крім того, передбачається встановлення так званих контрольних комісій, не контрольно-ревізійних, які сьогодні існують в профспілках, контрольних комісій в об'єднаннях профспілок і включення, зокрема, в них людей зі сторони, скажімо так. Тобто ми розуміємо, що це передбачено для того, щоб встановити прямий контроль роботодавців або держави за профспілковими об'єднаннями. Тобто, звичайно, що такі норми, вони взагалі неприйнятними, вони повністю суперечать тим міжнародним зобов'язанням, які взяла на себе Україна, і їх не повинно бути в проєкті. А я таку ремарку скажу, що голова комітету соцполітики обіцяла профспілкам, що цей проєкт буде доопрацьований, і з нього будуть прибрані ті речі, які не відповідають. Ну, подивимось, як це буде зроблено. Ми зі своєї сторони, як профспілка, яка займає позицію конструктивної критики, критикую і пропоную, ми підготували на велику цілу низку пропозицій і вже передали її в комітет. От, зокрема, названі норми, вони, по суті, мають бути повністю виключені з проекту. Це перший блок. Другий блок.
Це питання, які, скажімо так, вони непогано, що вони поставлені, але вони дуже погано реалізовані. Це питання того, що скасовуються норми про перерахування членських внесків через бухгалтерію підприємства, перерахування коштів на культурно-масову, фізкультурно-оздоровчу роботу і надання приміщень. Сьогодні дійсно ці кошти, вони використовуються на культурно-масову роботу, наприклад, вони використовуються по суті для двох речей. Перше, роботодавець свої якісь соціальну сферу, він просто проводить через профспілку, звільняє її від оподаткування. І через ці кошти він, по суті, корумпує профспілку, здійснюються відкати отримує профспілка від якихось підрядників, у яких вона закупає ці послуги. Роботодавець теж отримує там свій відкат, і крім того, там, скажімо, якщо це підприємство, умовно, там якісь Ахметова, то Ахметова ще піарять на такому заході за ці ж гроші, звичайно. От, ну, це оці жовті профспілки. Тому що незалежні в абсолютній більшості випадків просто не отримують ці кошти, тому що розуміє роботодавець, що профспілки будуть використовувати це на там благо працівників, а не роботодавця. Тому і дуже важливо, що ці кошти, по суті, свої є рудиментом от саме радянської тої моделі псевдопроспілок, оскільки вони не займалися захистом і представництвом інтересів людей праці, то відповідно їм треба було дати якусь іншу функцію. Я вважаю, що потрібно цю функцію, ну, цієї функції не повинно бути у проспілок, вона роботодавці повинні напряму витрачати ці кошти на соціальну сферу, вони напряму, не через проспілки як прокладку, а напряму повинні звільнятися від оподаткування, входити в валові витрати, як вони сьогодні, тільки коли через профспілку вони проводяться, вони йдуть на валові витрати. Тобто і ці кошти не повинні проводитися через профспілки. Профспілка взагалі повинна втратити оцей функціонал цукерки, путівки і тому подібні речі, щоб профспілка не асоціювалася у людей з цим, а асоціювалася з захистом і представництвом прав і інтересів, так, якби була правозахисною організацією. Це перший момент. Але вона виписана, ця норма, неправильно там, тому що вона, ну, просто прибрана з закону ця норма, але вона залишається в колективних договорах і угодах, і тому виходить, що незалежні профспілки втрачають можливість відсудити, наприклад, ми на одному з підприємств відсудили такі кошти, а на підставі закону. А от жовті профспілки, не, скажімо так, справжні профспілки, вони будуть отримувати ці кошти і далі. Крім того, така сама ситуація з перерахуванням внесків. На моє переконання, от правильна така скандинавська модель перерахування внесків, це найкраща модель, коли є профспілка, є працівники, і кожен працівник якби підписується на профспілку, він просто бере там якимось своєму додатку банківському, він встановлює регулярний платіж, певний, фіксований, і відраховуються внески, профспілка відкриває рахунок, бачить по виписці всі, хто її члени, хто платить внески, ті є члени. Так? Все це дуже легко, просто і зрозуміло, і не опосередковується через роботодавця. Сьогодні сплата внесків в 99% випадків опосередковується через роботодавця. Таким чином, от у нас була ситуація, коли ми на Північному гірничо-збагачувальному комбінаті боролись за збереження більш зручного графіку роботи для працівників, і нам на місяць затримали перерахування внесків. Тобто такий механізм може застосовуватись роботодавцем для того, щоб тримати профспілку на повідку. Тому є конвенція Міжнародної організації праці, яка каже, що ніякі кошти профспілка не повинна насправді отримувати від роботодавця, роботодавці забороняється їх перераховувати. Так має бути це в законодавстві. Тобто має бути законодавство, заборона роботодавцям перераховувати будь-які кошти профспілкам, а не просто прибрані ці норми. Крім того, там ще зменшується повноваження профспілок по отриманню інформації, зменшується захист для членів виборних профспілкових органів. Мало хто це знає, сьогодні член виборного профспілкового органу, його без згоди профспілки не можна звільнити, накласти дисциплінарне стягнення,
досягнення, змінити йому умови праці і умови оплати праці. Наші профспілки, от, наприклад, профспілка гірничо-металургійного комплексу, ми, оскільки роботодавці нерідко вчиняють щодо працівників певний мобінг або дискримінацію, ми вводимо працівників, які мають такі ризики, в виборний профспілковий орган, і вони мають відповідний захист. Цей закон хоче позбавити захисту членів виборних органів від накладення необґрунтованих доган. Тобто, по суті, ми рухаємось в протилежному напрямку до того, яким рухається Європа від захисту, по захисту від цькування на робочому місці. Це абсолютно контрпродуктивний шлях. А веде до чого це? Вся ця історія, по суті, з позбавленням людей праці прав, їх організацій прав, вона веде до того, що переводить трудові конфлікти, вони ж нікуди не дінуться. Поки є праця, будуть трудові конфлікти. А вона переводить все це в нецивілізоване русло. От в Києві буквально тиждень назад працівник, якого звільнили без виплати зарплати після випробувального терміну, підстрелив свого роботодавця. Там дві кулі в голову і в пах. От розумієте, отак будуть розвиватись трудові конфлікти, якщо не буде трудових прав. Я ж думаю, що ми більше зацікавлені в тому, щоб у нас було цивілізовані методи вирішення трудових конфліктів, якихось розбіжностей між роботодавцями і працівниками. А як це робиться? Це закон, це суд, а не от такі якісь безпреділи, якісь погроми. Це не потрібно. Краще зайнятість, краще по закону якісь переговори, якщо не виходять переговори, страйки, потім все одно переговори і домовленості. Але цивілізовано і по закону. Тому ми, ще раз кажу, ми подали свої пропозиції як профспілка, ми будемо добиватися того, щоб вони були максимально враховані, для того, щоб роботодавці не фінансували, не ставили через фінансування у залежність профспілки, але в той же час, наприклад, ті ж самі приміщення, вони мають надаватися профспілкам, але мають вони профспілкам надаватися не на підставі колективного договору, який, на жаль, дуже часто з незалежними профспілками роботодавці не укладають, а на підставі закону, і мають надаватися на рівних умовах, оскільки профспілки по Конституції вони рівні між собою. От тому цей законопроект бажано взагалі не приймати, а підготувати комплексний, цілісний новий законопроект про профспілки. У нас є бачення, як осучаснити профспілкове законодавство, щоб у нас профспілки були не роздавачами цукерок і путівок, а продавцями путівок, а сучасними європейськими організаціями по захисту людей праці, по самозахисту людей праці, по суті. В той же час також за цим законопроектом вирішується питання майна профспілок. Це питання треба відділити від реформи профспілок і вирішувати його окремо. Тут треба розуміти, що хочуть зробити нинішня влада. Вони хочуть майно профспілок, яке було в значній мірі передано від Міністерства охорони здоров'я УССР в 60-х роках Всесоюзній Раді профспілок, і те майно, яке було створено членськими внесками за період радянський, але по суті це ж була напівдержавна організація і членство було фактично не зовсім добровільним, будемо казати відверто. Відповідно, в 91-му році це майно було націоналізовано законом, але потім це майно потрапило в статутні восстановчі фонди, в майно двох підприємств Федерації профспілок «Укрпрофоздоровниця» і «Укрпрофтур». На мій погляд, воно потрапило туди незаконно, це з однієї сторони. Ну, тому що є закон про націоналізацію цього майна, так? Воно державне. З іншої сторони, треба розуміти, що це майно знаходиться під фактичним управлінням профспілок, воно використовується не в інтересах всіх членів профспілок, але певних профспілок. Що хоче влада зробити? Влада хоче його повернути назад і продати. Ми проти цього. Ми вважаємо, що держава має повернути собі контроль з однієї сторони, але з іншої сторони, і профспілковий контроль має залишитись, і вільні профспілки теж мають брати участь в контролі цього майна і надавати можливість оздоровлюватись і користатися цим майном всім членам всіх профспілок на рівних, не профспілкам, а членам профспілок. Коли буде забезпечена реальна конституційна рівність профспілок, тоді ми побачимо кращі умови праці для більшості людей праці,
А звичайно ж, це неможливо через урізання трудових прав і прав профспілок. Ну, дивіться, якщо там, да, от те, що я зараз почула, якщо цей закон ну не такий вже досконалий і краще його не приймати, як ви говорите, то чому все ж таки влада ну там іде на такий крок? Чому він з'явився? Як це так, якщо урізаються права і профспілок, і самих членів да, про цих профспілок? Ну, дивіться, треба розуміти, що цю владу обрало велика кількість виборців для того, щоб закінчити епоху бідності. Тобто вона, по суті, обрала в зв'язку з двома міркуваннями – соціальна справедливість і народовладдя. А насправді ця влада, на жаль, вона не представляє ні того, ні іншого. Вона представляє не абсолютну більшість народу, а представляє інтереси 1% найбагатших. І вона системно проводить цю політику. Ця політика має назву, на Заході це називають неолібералізмом. Тобто це, який має три складових. Три складових – це віра в те, що дикий ринок все порішає, це не втручання в економіку і втручання в приватне життя, поєднане з втручанням в приватне життя, і це соціал-расизм, тобто впевненість в тому, що чим багатша людина, тим вона краще, якісніше. Розумієте? Оце три складових неолібералізму. І цей законопроект є одним з проявів просто неолібералізму, що давайте, що вони хочуть забрати права і повноваження профспілок, і ринок там все порішає без профспілок, все буде добре, якщо людина у них, ну, це поширена теза, що от якщо людина хоче більше зарплати, хай звільняється, йде якесь інше місце. Але якщо всі так будуть робити, ніде ж зарплати більше не будуть, правда? І ще, ну, є така теза поширена у неолібералів, що от, а от давайте всі підвищуєте кваліфікацію, буде у вас вища зарплата. Окей, але хтось же ж має працювати на умовно некваліфікованою працею. І вони ж теж мають право на гідні зарплати, правда? Тобто, ну, хтось має прибирати вулиці, а хтось має, наприклад, посуд мити. І це теж достойна праця. Немає нічого недостойного в тому, щоб прибирати вулиці. От коли, в Ізраїлі, коли об'єдналися всі прибиральники і мийники посуду, і офіціанти, у них була окрема така профспілка, як тільки вони вийшли на страйк в Тель-Авіві, то весь Тель-Авів був в бруді, і навіть в найдорожчих ресторанах подавали в одноразовому посуді їжу. І всі зрозуміли, наскільки важлива і гідна праця прибиральника, там, і того, хто миє посуд, і так далі. Тобто будь-яка праця, вона достойна, але в це не вірять неоліберали, і та влада неоліберальна, яка у нас є сьогодні, і яка була до того, вона просто під іншими прапорами, більш патріотичними гаслами, з такою ж самою економічним порядком денним. І відповідно, оскільки вони представляють інтереси великих корпорацій, то, звичайно, великим корпораціям це не цікаво. От зараз, наприклад, на Північному ГЗК, там інша наша профспілка, «Свобода праці», в неї прийшли декілька десятків машиністів-екскаваторів і помічників машиністів-екскаваторів. Чому? У них забирають перший список, ставлять їх на другий, вони цим не задоволені. От, будь ласка, не було профспілки, ми просто сказали, ну, все, ребята, у вас же другий список, будьте задоволені. А ми кажемо, ні, ви маєте, от вони у нас члени виборного органу, ви маєте погодити з нами з переведення їх з першого на другий. Звичайно, вони хочуть послабити повноваження профспілок. Тому, звичайно, що вони роблять це для того, щоб їх господарі, і вони безпосередньо, тому що там багато із них і так є представниками цього, самі входять в цей 1% найбагатших, а хто ще не входить, той зараз результатами ради буде входити. Так от вони думають про максимізацію своїх прибутків, тому що зараз от економічна система, і не тільки у нас, вона налаштована не на задоволення суспільних потреб, а на максимізацію прибутків 1% найбагатших, на жаль. Десь в світі ще існує така практика от такого законопроекту, який зараз готується до прийняття, і чи дав він результати? Ну, то я хочу просто знати, чи є якісь позитивні результати від того, що зараз хоче прийняти влада? Ну, дивіться, цей законопроект можна назвати збирняком всього найгірших практик, скажімо так. От прямо, щоб вони були впроваджені в якійсь країні всі разом, я вам не можу сказати. В той же час треба ще сказати іншу річ. А про те, що у нас закон про спілки один з кращих в світі насправді. От в чому справа. І будь-яке його погіршення, воно
воно, ну, важко його порівнювати з іншими країнами, тому що він краще, ніж в багатьох країнах. А в той же час є в ньому негативні норми, і я повернусь до того, про що говорив, є певні норми, які там пролобійовані Федерацією профспілок і іншими профспілками, в яких основна частина, не всі організації, але основна частина організації, жовті під роботодавцями, і вони, відповідно, от свій цей блок функціонала, не профспілково, псевдопроспілково, не пролобіювали. Оце в ньому погано. І це треба міняти. І це позитивна думка в цьому проєкті, що треба прибрати ці кошти на культурну масову, наприклад, і що треба перераховувати не через бухгалтерію, а напряму. Але цього там немає по факту, це неправильно виписано. Жовті профспілки будуть і так отримувати, як і отримували, а от якраз незалежні втратять. Якщо ж взяти саму ідею от в чистому вигляді, значно краще було би, щоб таких коштів не було, щоб профспілки займалися, власне, правозахистом, і щоб вони не залежали від проходження коштів через бухгалтерію роботодавця. І знову ж таки, як сказав, там і Північна Америка, і Скандинавія, в Північній Америці не настільки насправді сильні профспілки. А от, наприклад, в Скандинавії дуже сильні профспілки, дуже сильно вони впливають і на суспільство, і на економіку, і на політику. І там є така модель прямого перерахування. Но, знову ж таки, рівно, у всіх воно. Так як проєкт передбачає, то фактично ті, які псевдопроспілки, вони будуть отримувати і далі через бухгалтерію. Тому це не рівні умови і це не дуже добре. Але я думаю, що організованими зусиллями людей праці і от завдяки тому, що це питання висвітлюється в ЗМІ, я думаю, що ми ці негативні зміни переламаємо і з часом доб'ємося позитивних змін. Сподіваюся, що все буде добре. Дякую за те, що ви до нас завітали. Думаю, що все ж таки і влада, і суспільство знайдуть спільну мову і буде все всіх влаштовувати. Я так сподіваюся. Дякую вам за увагу. Це був прес-центр. Скоро побачимось.